Вітаю наших глядачів на телеканалі «Вежа». З вами дієві особи. Ця програма про те, як новий виконавчий комітет Івано-Франківська проходить випробування владою, чи здатний він створити умови для ефективної життєдіяльності міста і реалізації програм його соціально-економічного розвитку. Ну і докладніше про це ми сьогодні будемо говорити з міським головою Івано-Франківська Русланом Марцинківим. Добрий вечір, Руслан Романовичу. Добрий вечір, Христос народився. Упродовж 3 тижнів ви особисто інспектуєте санітарний стан міста, прибудинкові території, рух громадського транспорту. Відповідно, спілкуєтеся із тими, хто задіяні в цій сфері. Схоже на те, що ваша акція під умовною назвою «Чистий Івано-Франківськ» стає все більш системною і, очевидно, буде мати наступне продовження. Чи не так? Однозначно, це не просто якась одноразова акція чи піар-акція. Тобто, я вважаю, що міський голова покликаний і обраний громадою, щоб в тому числі особисто контролювати ті важливі процеси, які відбуваються в місті. А які процеси неважливі, як прибирання міста, чи, скажімо, чистота міста, чи громадський транспорт в місті Івано-Франківську. Саме тому разом з своїми заступниками, з командою, ми робимо такі перевірки, ми назвали цю акцію «Чистий четвер». І робимо свої висновки щодо прибирання. І вже видно, які системні є проблеми. Тому що якщо ти не побачив, як працює двірничка, чи як працює та людина, яка є на тому ж самому грейдері, який прибирає вулиці міста Івано-Франківська, ти не будеш знати достеменно всі проблеми, які існують в місті Івано-Франківську. Саме тому зранку є ці об'їзди, не тільки ранішні, а й вечірні об'їзди. І я також запроваджую зараз і намагаємося виїжджати на ті об'єкти, які ремонтуються в місті Івано-Франківську. Тому вона й далі буде продовжуватися ця система. Бачу вже певні виходи системні, які ми повинні зробити, тому що Івано-Франківськ – місто, яке довгий час не вкладало кошти, наприклад, в прибирання нашого міста. Ну, коли 8 одиниць техніки на нашому комунальному підприємстві «Древо», коли вони застарілі, це по 25-30 років, ну, про яке прибирання, чи про яку чистоту, чи про яку посипку вулиць ми можемо говорити якісно. І наслідок цього ми мали проблеми 7-го. Січня, зокрема, техніка виїхала тільки в 8-й годині вечора, за що отримав догану керівник комунального підприємства. А також 11-го числа зранку не було вчасно посипані вулиці міста Івано-Франківська, центральні вулиці міста Івано-Франківська. Ми бачимо вирішення цієї проблеми наступним чином – це створити нове комунальне підприємство, чисте комунальне підприємство, почати хоча б цей процес, купляти нову техніку, ставити на них GPS-навігатори, щоб не тільки керівництво могло бачити, а франківці могли бачити, де ця техніка працює. Окрім того, ми прийняли нові правила благоустрою в місті Івано-Франківську, бо проблемою до цього часу, що 35% території міста Івано-Франківська взагалі не було закріплені за жодним відповідальним. Тобто воно не прибиралося або прибиралося спорадично. Тому стоїть завдання до 1 квітня розробити електронну карту прибирання міста Івано-Франківська, зробити так, щоб за кожним об'єктом був відповідальний. Тим більше, що нові правила благоустрою передбачають, що прибирання, наприклад, біля магазинчику, чи біля ресторану, чи біля малої архітектурної форми, тепер відповідає власник того підприємства, і інспекція з благоустрою повинна контролювати. Таким чином ми будемо мати відповідальних і крайніх за прибирання в місті Івано-Франківську. Окрім того, як би не сміялися, але ми повинні зробити, щоб краще прибирались прибудинкові території і тротуари нашого міста. І навіть сміялися на цю ідею, але навіть поставити на прибиральників GPS-навігатори – це теж якби ідея, яка можна реалізувати, і над цим працює перший заступник міського голови Микола Іванович Вітенко, якому поставлено завдання це зробити в найкоротший час. Окрім того, ми створили окремий сайт міської ради, де можна висловлювати свої позиції щодо прибирання міста. Це «Еко-Франківськ», «Еко-ІФ.ЮА», такий сайт, де можна зараз висловити ці позиції. Окрім того, ви знаєте, що я запровадив на вашому навіть радіо і телебаченні кожної п'ятниці о 12-й годині з 12-ї до 1-ї є спілкування в прямому ефірі і можна висловлювати ті чи інші проблеми, в тому числі щодо прибирання міста. Ну, тобто ми десь комплексно подивилися до вирішення цієї проблеми. Але як би хто не ставився до цих ранкових об'їздів, бо багато хто пише, що міський голова не повинен займатися таким, це мають відповідні служби,
Але я вихований в організації «Пласт», і я пригадую, як нас вчили. Тобто, як комендант, тобто керівник, він завжди відповідає за все і за всі процеси, які є в місті. Все робити своїми руками. І якщо ти не попробував зробити своїми руками, ти не можеш комусь доручати чи контролювати. Тому важливо особисто десь перевірити, побачити проблеми. І можу сказати, після цих поїздок, які кожного є четверга, виникло багато ряд практичних ідей. Коли ти спілкуєшся з тим прибиральником чи спілкуєшся з тим водієм, ти розумієш, а які є реальні проблеми. Якщо це стосується, наприклад, громадського транспорту, ти ж маєш можливість поспілкуватися і з перевізником, і маєш можливість з водієм, і маєш можливість поспілкуватися з пасажиром. І це тобі дозволяє, ну, мати більш таку інформацію. От попереднє міське керівництво, воно дійсно не мало великого бажання і, власне, волі вранці перевірити благоустрій Івано-Франківська, познайомитися із його побутовими проблемами. Це робилося десь на рівні муніципальної інспекції, чи там Василія Софатовича Білика із комунального департаменту. Ви дійсно намагаєтеся зламати ці бюрократичні підходи в організації благоустрою міста. І сьогодні ваше спілкування із радіослухачами на вежі підтвердило, що, власне, в середовищі громади ваші дії мають позитивні оцінки. Я дякую за ту оцінку, але роботи ще дуже і дуже багато. Я хотів би з розумінням, щоб всі поставилися, що за місяць роботи чи навіть за два ти не можеш зразу все системно змінити. Але те, що коли навіть мої заступники, сівши в Пасічні, чи сівши в Крихівцях, чи сівши на мікрорайоні Каскад, у маршрутку, почекавши ту маршрутку в 6-й ранку, вони зовсім по-іншому відчувають ті проблеми, які є у мешканців Івано-Франківська. Для мене це дуже важливо, щоб кожен з заступників, кожен з начальників не відривалися від землі, не відривалися від тих проблем, чим живе Івано-Франківськ. І будь-яка реформа, яка здійснюється в місті Франківську, вона повинна все-таки принести позитивні якісь речі. Тому дуже важливо, що ми особисто це робимо, особисто контролюємо, і ми будемо це продовжувати робити, які би думки не лунали. Тому що ще не вродився той, хто вгодив всім. Але я вважаю, що це є правильно, і ми таку позицію будемо тримати. До речі, це не тільки ноу-хау Марцінківа, а мені довелося працювати в Верховній Раді із колишніми міськими головами. І дуже в багатьох містах, особливо Центральної України, такі акції, як «Чистий четвер» відбувалися. І коли я балотувався на посаду міського голови, це була одна з таких обіцянок, що такі акції будуть тривати в місті Івано-Франківську. І я вважаю, що це є позитив. Пане Руслане, я хочу показати нашим глядачам, як матеріали перевірок зимового благоустрою Франківська нерідко стають предметом ділової розмови на апаратній нараді в місті виконкому. На зміну різдвяного морозу в Івано-Франківську прийшла відлига. Рясний снігопад несподівано змінили опади у вигляді дощу. Це додало чимало клопоту комунальникам. Міському ДРЕО запевняють, спецтехніка цілодобово ліквідовувала наслідки негоди в середмісті. Попри святкові дні, всі двірники працювали на вулицях міста. Однак на підприємстві вкотре наголошують, не вистачає робочої сили і снігоприбиральної спецтехніки. На цій площі двірник, який працює з 6 години ранку до 2 години дня, в нього є 3,5-4 тисячі квадратних метрів добова норма прибирання. Це 60 двірників при ідеальних ній роботі можуть прибрати 240 тисяч квадратних метрів площі посипати. Це є шоста частина. Ми маємо укладену угоду з 6 підрядними організаціями. На сьогоднішній день, кожен день працюють на прибиранні снігу і посипанні доріжок 163 двірника. Фактично, на сьогоднішній день, я думаю, що цього достатньо, цього персоналу, для утримання прибудинкових територій в належному стані. Для розчистки тротуарів і вузьких вулиць комунальники задіяли понад 20 одиниць спецтехніки. Щоправда, не вдалося своєчасно прибрати сніг уздовж 6-го маршруту, стверджує керівництво ДРЕУ. Це вулиці Коновальця, Петлюри та Дорошенка. Ну, було недопрацювання, звичайно. Один маршрутний автомобіль поламався якраз, якому вже 31 рік. Ну, він вже відремонтований і вчора вже в 9-й годині міг їхати. Але ми цей маршрут в 9-й годині посипали, замінили
автомобілем КАМАЗ, який завершив свій посипку свого маршрута. Піски автомагістралі та пішохідні зони комунальники посипають піщано-соляною сумішю. Це нейтралізує льодяний покрив. Щоправда, декілька людей все ж травмувалося на ожеледиці. Особливо поблизу приватних крамниць та закладів харчування, підходи до яких не оброблені піщано-соляною речовиною. А це близько 30% території міста, стверджують в мерії. На контролі прошу тримати карту прибирання нашого міста, тому що, ви знаєте, прийняті нові правила благоустрою міста, і тепер кожен магазинчик чи кожне підприємство зобов'язані прибирати і посипати біля себе. Але тут вже залежить від інспекції благоустрою, як ми штрафуємо. Адже я так зрозумів, що мінімальний штраф 750 гривень, а максимальний, ну, для фізичних осіб, а максимальний 1500 для юридичних осіб. Треба вже тим користуватися і все-таки, ну, добиватися, щоб магазини прибирали біля себе. Зимовий благоустрій у мерії обіцяють інспектувати щочетверга. Подбати про охайність міста чиновники закликають всіх івано-франківців. Задля відкритих дискусій з цього приводу виконкомівці створять окрему сторінку в соціальних мережах під назвою «Чисте місто». Віра Лучин, Михайло Березень, Сергій Царик. Новини на Вежі. Пане Руслане, чи є в планах нової міської влади створення сучасної муніципальної інспекції з благоустрою? Ви десь це частково сказали, але з елементами швидкого реагування. Така інспекція, на мою думку, мала б оперативно займатися власне цим благоустроєм, більш оперативніше, чим, скажімо, це робила стара структура. І, очевидно, мала б всі права притягувати до законної адмінвідповідальності тих, хто, власне, захаращує місто сміттєзвалищами, навіть будівельних відходів, хто захаращує місто стихійною торгівлею і, власне, тією антисанітарією, яку ми бачимо інколи в приватному секторі. Однозначно, інспекція благоустрою повинна по-іншому працювати. Я, до речі, на оперативних нарадах пробую постійно ставити питання, щоб не тільки треба написати, що недобре, а треба написати, чи виконав і хто відповідальний за те, щоб було добре і чи виконано. І бо в нас деякі питання є з довідки в довідку, просто переноситься щотижня. Тому ми ж, ви знаєте, ліквідували інспекцію в такому як комунальне підприємство, але ми зараз створюємо як підрозділ в структурі департаменту житлово-комунального господарства та житлової політики. Тому це буде окрема структура, яка буде працювати, яка буде мати більше повноважень. І вона буде саме контролювати. Від неї дуже багато що залежить, в тому числі щодо контролю, щодо прибирання. Знову ж таки підкреслюю, що є і зворотній зв'язок, окрім телебачення. Кожен франківець може дзвонити на пряму лінію 1580, яка є в місті Івано-Франківську. До речі, зараз вже є і мобільні телефони, можна з мобільних телефонів телефонувати на цю гарячу лінію. І по тих проблемах, які в тому числі щодо прибирання міста Івано-Франківська. Які ви маєте враження, власне, от, в цілому від комунального департаменту? Ви тісно працюєте, скажімо, із Смушаком, але там є дуже багато таких молодих, креативних людей, економістів. От, власне, чи департамент здатний рухати ці всі муніципальні реформи, які ви започаткували своєю передвиборчою програмою? Дуже важливо. До речі, я запровадив те, що було в Верховній Раді, у нашій фракції «Свобода» в Верховній Раді. Це те, що вся моя програма, план розвитку міста Франківська, є відповідальний за кожен пункт. Тобто всі заступники отримали відповідальність і кожен пункт, наприклад, безкоштовний проїзд дітей шкільного віку. Він, до речі, з понеділка повинен бути реалізований. Він з понеділка реалізований, але я про що хотів сказати, що за кожен пункт має бути конкретне рішення. Якщо це безкоштовний проїзд, це є рішення виконавчого комітету, з яким погодилися перевізники. І в нас в місті Івано-Франківську по робочих днях, тобто з понеділка по п'ятницю, з 7 ранку до 7 вечора, до введення електронного квитка, по учнівському квитку діти будуть мати можливість безкоштовно їхати. Тому з 7 ранку до 7 вечора безкоштовний проїзд повністю буде забезпечуватись в місті Івано-Франківську. Це рішення виконкому. І так по кожному пункту моєї програми є відповідальний і має бути рішення. Або рішення виконкому, або рішення сесії, або розпорядження міського голови, якщо це питання, ну, скажімо, меншої такої компетенції. І також воно все передбачається в бюджеті міста Франківська. Можу сказати, що ми десь плідно попрацювали, і багато речей вдалося включити в бюджет, і багато проєктів рішень вже готуються, вже деякі прийняті. Наприклад, то ж саме, давайте говоримо про відкритий бюджет, тобто прийняти
про нього рішення, створений відповідний сайт, створене посилання на офіційному сайті міста Івано-Франківська. Він, зрозуміло, буде удосконалюватись, але це питання вже є оприлюднене, і кожен франківець може зайти відповідно на сайт міста Івано-Франківська, подивитися в реальному часі, які доходи, які видатки, а також по розпорядниках коштів. А зараз ми робимо так, щоб по кожному ще комунальному підприємству можна було подивитися видатки і доходи. Тобто це є реальне виконання тої чи іншої пункту програми розвитку міста Франківська, Івано-Франківське місто для життя. І це важливо, що воно зараз реалізується, важливо, що є контроль. І я так зрозумів, що на комунальний департамент теж є певне навантаження. Комунальний департамент, зрозуміло, що він є в структурі. І для мене відповідальний є перший заступник міського голови, це Микола Іванович Вітенко. Але під ним є Смушак, під ним є це. Я завжди привик працювати в команді. І привик, якщо є команда заступників, то відповідно я працюю з заступниками, заступники працюють з начальниками департаментів, управління тощо. Та практика, яка була попередньої каденції, коли, наприклад, там міський голова попри заступників працював, чи, скажімо, не цей, це неправильна практика. Якщо громада довірила міському голові і була обрана виконавчий комітет, і був обраний заступники, то треба довіряти один одному. Я вважаю, що це є правильно. Микола Іванович Вітенко, наприклад, тому ми і першим заступником зробили, поміняли структуру, не питання архітектури будівництва, а питання, які, на мою думку, зараз найважливіші. Це комунальне господарство, це транспортна реформа, це утеплення будинків, це ремонт доріг. Тобто всі ці питання, вони першочергові для міста Івано-Франківська. Зрозуміло, що важливі питання і архітектури, і скверів, і парків, але, на мою думку, є достатньо непоганий фахівець Олексій Кайда, який прийшов, який десь не має тих моментів, які могли би бути тих людей, які працюють тут, у нашому, ну ми розуміємо, яка це тяжка сфера, яка вона з корупційними ризиками. Саме тому я запросив Олексія Петровича Кайду, який був народним депутатом України, головою обласної ради, з тим величезним досвідом Тернопільської обласної ради, з тим величезним досвідом на цій посаді попрацювати. Тобто у нас достатньо така різностороння команда, яка готова, ну, брати відповідальність. Я знову ж таки хочу підкреслити, що який би міський голова розумний, освічений і дієвий не був, але без команди людей нічого зробити в місті самому не може. Безумовно. І, пане Руслане, вже резонансними серед громади стали перевірки керівництва Івано-Франківської мерії, роботи міських маршруток, які задіяні в системі пасажирських перевезень. Нову маршрутну мережу Івано-Франківська особисто проінспектував міський голова Руслан Марцінків. Ритмічність руху громадського транспорту і сервіс пасажирських послуг підлягали контролю одночасно на кількох напрямках. Особлива увага приділялася тим маршрутам, які після реформи транспортної системи найбільше критикуються пасажирами. Очільник Івано-Франківська розпочав своє ознайомлення із маршрутним графіком о 6:30 із мікрорайону Бама в районі Сільпо, після чого проїхався маршрутками, що прямують вулицями Зепи, Дністровська, вокзал, Коновальця, Чорновола. Кінцевою зупинкою стала пошта. Спілкуючись із пасажирами, Марцинкову довелося вислуховувати достатньо нарікань не лише на ранкові графіки перевізників, а й загалом на недосконалість нової транспортної мережі. Є достатньо роботи, достатньо є проблем і нарікань, але мусимо рухатись далі. Мусимо заводити великогабаритний транспорт, мусимо десь враховувати ті думки, які є у громади міста Івано-Франківська, ну і зробити його краще. Це пересування. Також маємо все зробити, щоб все-таки якось розгрузити центральну частину міста від транспорту. Тому десь сьогодні ми разом вивчали роботу нашого громадського транспорту, дивилися якісь певні моменти. Так само ми зробили акцент на розвитку нашого комунального підприємства «Електроавтотранс» для того, щоб наші тролейбуси не їздили на порожню, фактично, на половину, а щоб були напрямки, які повністю забезпечуються тролейбусами. Скажімо, теж автостанція 2 наша, відповідно, де приїжджають автобуси і відповідно до вокзалу, до центру міста. От віддали пріоритет тролейбусам. Руслане Романовичу, попри те, що дійсно нова схема пасажирських перевезень в Франківську має виконати деякі ключові чи стратегічні завдання, глядачі чи пасажири потенційні десь починають звикати до цього, до нової схеми руху. Але все-таки з огляду на їхні зауваження, ви спілкуєтесь тісно з пасажирами, чи все-таки
Це догма, чи все-таки вона підлягає вдосконаленню? Вона підлягає, зрозуміло, вдосконаленню. Особливо в час пік, там є ситуація, що громадський транспорт не може рухатися, особливо в час пік, коли місто перезавантажене легковим чи транзитним транспортом. Є комплексна проблема. Зрозуміло, що ця система, транспортна реформа, вона задумалася ще минулої каденції, тобто вона б десь перейшла в спадок. І зрозуміло, що до 1 березня ми приймаємо зауваження, скарги, і ми вже бачимо, де є моменти. Ну, наприклад, знову ж таки, проїзд до Чукалівки в вихідні дні, ми мусимо це забезпечити. І на наступній вівторковій нараді Михайло Смушак першим питанням буде доповідати, ну, ті позитиви, негативи, і що пропонується, як вдосконалити пропонується транспортну мережу міста Івано-Франківська. Друге питання – це все-таки робота нашого комунального підприємства «Електроавтотранс». Все-таки вважаю, що треба десь і молоду кров дати на це підприємство, тому що ми повинні закупити нові тролейбуси, нові автобуси і заводити великогабаритний транспорт, і розвивати комунальне наше підприємство. Бо які перевізники гарні не були, вони все-таки в першу чергу дивляться, як заробити кошти, а не як надати якісну послугу. І, на мою думку, пріоритетом буде розвиток саме тролейбусного руху і тролейбусного парку в нашому місті. Ми вже заклали кошти в міському бюджеті, це 20 мільйонів гривень на оновлення парку, а також на удосконалення мережі тролейбусного руху. Але проблем є досить багато, і по багатьох маршрутах ми повинні десь вдосконалювати цю систему, але іншого шляху немає, як заводити великогабаритний транспорт. Не скрізь його можна завести, тому що центральна частина міста, маленькі вулички, і без вирішення так званої там проблеми і з'єднання північного південного бульвару і так звані малі кільця, які би мали би бути в місті Івано-Франківську. Тобто є особливості нашого міста, і зрештою обмеження двома річками, а це відповідно будівництво мостів, це величезні кошти, і відповідно це теж не дозволяє розвиватись так, як би нам би хотілося. Зрозуміло, що треба розвивати транспорт у всім сторони, і саме основне питання, щоб вони дотримувалися графіку. Саме тому запроваджена зараз система EV, яка дозволяє контролювати, ви можете зайти на сайт і подивитися, де в реальному часі, де є та чи інша маршрутка, і скільки часу треба чекати. Я розумію, що не всі ще користуються інтернетом, але ми зараз добиваємося, щоб до 1 березня також ми почали мати онлайн-штрафи, щоб не людина, не той чиновник, від якого може залежати, чи я штрафую того перевізника, чи не штрафую, а електронна ця система, яка контролює через GPS-навігатори, видаються протоколи автоматично, і ніхто не може цей. Тобто, якщо він з'їхав з маршруту після 9-ї години вечора, то відповідно виданий протокол, і він йде вже на адмінкомісію, йде спочатку штраф, тобто два рази штрафи, а потім йде на виконком розривання договору. Іншого шляху немає, ніхто не придумав. Зрозуміло, що ця система повинна бути відпрацьована, і ця система повинна десь пропрацювати і врахувати ці механізми, але транспортне питання – це одне з найбільших питань, які було перед виборами. І ставилось доручення змінити цю систему. Зрозуміло, що за тих пару днів, які триває нова маршрутна мережа, ми не можемо врахувати всі моменти. І друге, є зрозуміло, кожна новація у Львові, ви пам'ятаєте, років 5-6 тому теж була транспортна реформа, який був спротив, який був, ну, якщо я все життя їздив там, умовно кажучи, там 55-м маршрутом чи 23-м маршрутом, а тут його зараз немає, зрозуміло, що мені незручно. Особливо ще є ті, які приїжджають до міста раз у місяць, ну, наприклад, з приміських сіл, і десь нова маршрутна система ще є дивною. Ну, тобто є і такі чисто психологічні моменти. Я згадав, в 10-11 роках ви тоді на посаді секретаря міської ради і ваші партнери по фракції десь наполягали, аби дійсно обмежити в'їзд в середмістя, аби поставити там запобіжники певні. От, власне, це для того, щоб розвантажити вузькі вулиці від легкового і транзитного транспорту. Чи не здається вам, що треба це систематизувати, чи інтегрувати якось оці речі, зміни маршрутної мережі і, власне, це засилля транспорту? Ну, однозначно, далі треба продовжувати обмежувати центральну частину міста. Тобто зараз ми спробуємо ще додаткові речі. Також багато вдалося зробити, все-таки обмежувати паркування на тротуарах. Ви бачите, величезна кількість встановлена таких
обмежувальних пристроїв, стовпчиків для того, щоб не заїжджали. До речі, цього року заклали кошти, щоб навести порядок хоча б частково біля Прикарпаття, біля нашого, тут, де так. ми знаходимося. Ми заклали кошти, щоб зробити цивілізовано навіть ту саму торгівлю. Все-таки те, що зробили в Франківську в місті, і за кошти Євросоюзу зробили ті дерев'яні будиночки, ну це вже зовсім інший рівень, чим були ті палатки, які стояли в центральній частині міста. Тобто десь в цьому напрямку ми повинні рухатися і упорядковувати центральну частину міста. Зрозуміло, що зразу одномоментно це зробити неможливо, але систему ми бачимо. Теж і перильні огородження будемо далі продовжувати робити, щоб десь і пішоходи не перебігали дорогу в невизначених місцях. І ці стовпчики, будемо продовжувати цю роботу, є чіткий план. І також, ви знаєте, мою ініціативу побудови, хоча б одну, побудувати багаторівневу парковку в місті Франківську і показати приклад. Тому що я вважаю, що якщо буде побудована, наприклад, навіть хай би біля Білого будинку багаторівнева парковка, це дозволить ну, частково це розвантажити і, можливо, зовсім по-іншому бізнес буде ставитися до цього і будувати багаторівневі парковки. Бо сьогодні ситуація така, що легше побудувати навіть на земельній ділянці будинок, продати квартири, але не займатися паркувальним бізнесом. Але достатньо в Європі це достатньо непоганий бізнес, і він розвантажує центральну частину міста. У нас є і біля готелю «Надія» місце, де могла би бути парковка, на вулиці Мельника, біля Білого будинку. Тобто ми можемо навіть у тих обмеженнях, що, давайте чесно говорити, що всі, майже всі землі зараз є в приватних руках в місті Івано-Франківську, але навіть в тому ми можемо ставити конкретні вимоги, щоб були парку. От в контексті цих ваших планів, як, до речі, складаються ваші стосунки із лівим крилом Білого будинку, тобто із керівництвом області? Які надії ви покладаєте, до речі, на депутатів, які живуть і працюють у Франківську, але мають мандати в облраді? Чи може це бути певне лобі для просування інтересів Івано-Франківська як обласного центру Прикарпаття? У нас нормальна співпраця, незважаючи на там, якої політичної сили, співпраця нормально. Більше того, позитивним є, що три заступника міського голови є депутатами обласної ради, і це є можливість, в тому числі члени бюджетної, екологічної комісії, можливість теж кошти залучити з обласного бюджету, так? Тобто субвенції. Але хотілося б, щоб все-таки ми йшли до європейського місцевого самоврядування, коли чітко є передбачені кошти, які може користуватися місцева громада, і не треба їздити до Києва чи йти до області з протягнутою рукою і просити ті чи інші кошти. Досвід говорить про те, що якщо така система централізована діє, то відповідно проходячи кошти від Києва до села, приблизно відсотків 50-60, це незалежності навіть яка країна, вони залишаються, ну скажімо, є велика складова корупційна. А коли кошти тільки в одного розпорядника коштів, вони, наприклад, попадають в міську чи сільську раду, ну достатньо громаді повноважень, щоб проконтролювати використання цих коштів ефективно. Тому я вважаю, що не треба створювати механізми, коли треба їхати, йти в область чи їхати до Києва, просити з простягнутою рукою. Хоча зрозуміло, що існують і ці механізми, ми подали ряд проєктів, і в тому числі до Києва, на фонд регіонального розвитку, і в тому числі на екологічні кошти області, для того, щоб отримати ці кошти для вирішення проблем Франківська. Чи формується вже порядок денний третьої сесії Франківської міської ради? Як правило, на цей період припадає солідний економічний блок питань, проєкти рішень, які стосуються оперативної життєдіяльності міста. Сесія буде 28 січня. Числа, але це все повинно пройти через виконавчий комітет. 21-го буде виконавчий комітет, дуже багато програм. Ми повинні оновити програми і прийняти деякі програми по всіх сферах. Окрім того, я би розділив сесію на три блоки питань. Перший це блок – це програмні, які ми повинні передбачити цільові для того, програми, щоб цільові так? програми. Ну, наприклад, в бюджеті є 2,5 мільйони гривень на реконструкцію архітектурних пам'яток міста Івано-Франківська. Ми повинні відповідно оновити програму і подивитися, що ми можемо, наприклад, залучити за кошти міського бюджету. Ми також подаємо проєкт в американське посольство на реконструкцію архітектурних пам'яток, де є можливість отримати грант до 500 тисяч євро
на реконструкцію пам'яток архітектури. Тобто це все має передбачатися в програмі. І таких програм є майже по кожній сфері. Також я говорив, реформа комунального підприємства «Древо», тобто створення нового підприємства теж буде йти на цю сесію. Тобто перший блок – це програми і такі реконструкція чи реформування тої чи іншої галузі. Друге – це земельний блок земельних питань, які не розглядалися вже півроку. Відповідно, багато є і звернень, і скарг. Ну і третій блок, який стосується таких питань більше гуманітарного циклу. Це програми по освіті, здається? Програма освіти, це присвоєння почесного громадянина міста в покійному Фоті Володимирському, Володимиру Мулику. Це програми, які стосуються, знову ж таки, не тільки освіти, а й культури, і духовного життя міста Івано-Франківська. Тобто третій блок – це такий гуманітарний блок. Ну і оскільки ще триває новорічний різдвяний цикл, попереду ще буде Хреща, за вашими оцінками, як в цілому спрацювали комунальні служби, всі, хто був причетний до організації новорічного різдвяна святкування Франківську? І на Франківську ще, наскільки я знаю, триває міжрегіональний фестиваль «Коляда на мазлях», дитячі, розважально-спортивні всякі заходи. І, на щастя, цього року обійшлося без надзвичайних ситуацій. Принаймні, ви про це зауважили під час звіту місцеві рятувальники на апаратній нараді. Однозначно, це дуже важливо, що все-таки спрацювали ефективно. Хоча є, звісно, що є проблеми, є труднощі, і багато є таких моментів. Це життя, тобто є будинки, які були без тепла, які були без електрики, які є зараз без тепла, тобто в оперативному режимі вирішуються ці проблеми. Але все-таки саме найважливіше, що всі живі, здорові, ніяких по цих подіях, ніяких не було таких трагічних випадків. Хоча ми живемо в такий час, от сьогодні, на жаль, черговий франківець загинув на сході, буквально 5-й ранку під Маріуполем. І от ми вирішили питання, йдучи до програму «Тіло» доставити до Франківська. Тобто ми маємо інші, скажімо, моменти, які мусимо вирішувати. І інші проблеми. І інші проблеми, які, можливо, не пов'язані тільки з містом, а пов'язані з тим, що відбувається в країні. Тому це впливає, зрештою, ця війна впливає і на залучення інвестицій до міста Франківська. Бо я веду переговори, щоб заходили інвестиційні компанії, але коли ти говориш і починаєш говорити, 2-3 хвилини говориш про справу, на 4-ту хвилину все зводиться до того, що в Україні йде війна. Що відбувається на Сході. На Сході. І коли той інвестор приїжджає, ну по неволі ми маємо ті проблеми, наприклад, підприємство «Електролюкс» вже мало заводити лінію по виробництву холодильників, окрім пральних машинок, тому що «Занусі» і «Електролюкс» зараз виробляється в Івано-Франківську. Але вони відмовилися тільки тому, що в країні така ситуація. І по багатьох таких питаннях є проблеми, і це впливає, на жаль, на це. Також впливає та ситуація, яка є в державі, коли приймається держбюджет вночі, і коли, наприклад, професійні технічні училища передають на баланс міста, не прикріпляючи це фінансовими ресурсами. І вже освіта питається, яка їхня доля. Яка їхня доля, і що буде з заробітними платами. Звісно, що місто виплати, і ніхто не піде на те, щоб не були виплачені стипендії, заробітні плати, але це ті кошти, які ми могли вкласти в тому числі на утеплення будинків, чи на розвиток транспорту, чи на ремонт доріг. А ці кошти ми змушені будемо витягувати і платити заробітну плату. Зрозуміло, що хотілося б десь такого більшого розуміння. Спасибі, пане Руслане, що завітали на вежу. Головною дієвою особою нашого телевізійного циклу сьогодні був міський голова Франківська Руслан Марцинків. Дякуємо за увагу. Хай вам щастить. А все добре.